Дорогі глядачі, наша програма надходить до кінця. Дякуємо за вашу увагу. В наступній програмі «Елегантний гала-вечір», який був влаштований на історичній площі Святої Софії в Києві на честь Анни Ярославни, королеви Франції 11 століття. Я Марта Чурлович. До зустрічі на другий тиждень. Ти прийдеш до мене сьогодні, як завжди, принесеш вино і білі троянди. Ти закриєш двері, запаляться свічі, і маленьке серце зап'ється сильніше. Ми сьогодні з тобою одні на землі. Ми сьогодні з тобою щасливі такі. Білі троянди. Білі